Олександр Писаревський, який пройшов Іловайськ, де Бальцеве і Піски, демонструє купу відповідей на запити до Міністерства оборони, МВС, СБУ і державних комісій. Посадовці одноголосно інформують, що це не їхня справа. Отже, за нормами чинного законодавства, перспективи у добровольців сумні. Я не маю права казати, що я брав участь в боях зі зброєю в руках, бо тоді я сяду в тюрму. І не тільки я, а й всі добровольці, які не отримали статуса, точніше, не підписали контрактів зі Збройними силами України, або не вступили до Служби безпеки України, або не вступили до поліції. Закиди про відмову вступати до регулярного війська добровольці спростовують. По-перше, їм відмовили в батальйонах МВС, а по-друге, комбати не збираються зараховувати 2 роки служби на Сході у лавах добровольчих формувань. З 2014 року в Дніпро-1 я подавав документи неоднократно, мене по цей день оформляють, то мені там одного документа не вистачає, то второго, хоча документи всі, в принципі, були, але... Вони кажуть, нам не потрібні хороші спеціалісти. Йдеться про законодавчу дискримінацію, яка торкнулась добровольців з усіх регіонів України, стверджують юристи. Факт участі в бойових діях визнають тільки за рішенням суду. Але навіть і після цього добровольцю отримати статус УБД неможливо. Наріжний камінь, пояснюють адвокати, у постанові Кабінету міністрів. Служили в ЗСУ, МВД, там, СБУ. Имеют право на социальные гарантии, а добровольцы – нет. Ну, мы готовим сейчас иск для того, чтобы признать все-таки этот пункт этого постановления дискриминационным. Та поки, констатують юристи, законодавці і урядовці не квапляться змінювати чинне законодавство. І тисячі добровольців, які пліч-опліч із вояками ЗСУ боронили країну від ворога, залишаються ні з чим і без офіційного статусу. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.